Доброго дня! Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. У студії для вас працює Валентина Малько. Понад 40% протоколів опрацьовано на Чернігівщині, за даними ЦВК, станом на 13.30. У 205-му виборчому окрузі опрацювали майже 61%. За політичну партію «Слуга народу» свої голоси там віддали понад 44% виборців. Понад 11% отримала опозиційна платформа «За життя». Понад 11% голосів має всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». За 205-м округом 34% голосів виборців отримав Олег Семінський від політичної партії «Слуга народу». Майже 21% у самовисуванця Валерія Куліча. Майже 17% у Юрія Власенка з «Батьківщини». У 206-му виборчому окрузі опрацювали майже 25% протоколів. За політичну партію «Слуга народу» свої голоси там віддали майже 44% виборців. Понад 10% отримало всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Майже 10% голосів має радикальна партія Олега Ляшка. За 206-м округом понад 32% голосів у Антона Полякова від політичної партії «Слуга народу». Понад 21% у діючого нардепа самовисуванця Максима Микитася. Понад 7% у Олександра Ларченка з радикальної партії Олега Ляшка. У 207-му виборчому окрузі опрацювали майже 33% протоколів. За партію «Слуга народу» свої голоси там віддали понад 42% виборців. Понад 14% має радикальна партія Олега Ляшка. Понад 11% голосів у всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Понад 32% голосів отримав самовисуванець Ігор Рибаков. Понад 19% у Максима Зуєва від партії «Слуга народу». Понад 19% у діючого нардепа Анатолія Євлахова, теж самовисуванця. У 208-му виборчому окрузі опрацювали понад 52% протоколів. За політичну партію «Слуга народу» свої голоси там віддали майже 40% виборців. Майже 17% отримало всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Понад 12% має радикальна партія Олега Ляшка. За 208-м округом понад 40% голосів отримав самовисуванець Валерій Давиденко. Понад 17% у Антона Панченка від «Слуги народу». Майже 14% голосів у Костянтина Бровченка від «Батьківщини». У 209-му виборчому окрузі опрацювали майже 62% протоколів. За політичну партію «Слуга народу» свої голоси там віддали майже 37% виборців. Майже 27% має всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Майже 8% – радикальна партія Олега Ляшка. Майже 30% голосів отримав Анатолій Гунько від «Батьківщини». Понад 27% у діючого нардепа Олександра Кодоли. Понад 25% у Валерія Зуба від «Слуги народу». У 210-му виборчому окрузі опрацювали майже 23% протоколів. За політичну партію «Слуга народу» свої голоси там віддали майже 43% виборців. Понад 14% отримало всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». 8% має опозиційна платформа «За життя». За 210-м округом понад 21% голосів виборців отримав самовисуванець Сергій Коровченко. Майже 18% у Дмитра Пахомова від «Слуги народу». Майже 16% голосів у самовисуванця Бориса Приходька. Двісті шоста окружна виборча комісія після 40-хвилинної перерви відновила свою роботу. Зараз там перебуває кореспондентка ЮА Чернігів Діна Вонг. За її словами, комісія 3 чи 4 рази припиняла свою роботу, бо не могла зібрати кворум. Також у приміщенні ОВК виникали суперечки. На цей момент комісія продовжує приймати протоколи та рахувати голоси. Наразі прийняла документи 48 дільниць із 174. Членів дільниць, які мають помилки, відправляють переробляти протоколи назад на дільниці. Подробиці у подальших випусках новин. Протоколи з 35 виборчих дільниць опрацювали до 10 ранку в окружній виборчій комісії 206 округу. Перевіряти перші протоколи з дільниць тут почали після опівночі. Всього їх в окрузі 174. До нього входять Новозаводський район Чернігова, Чернігівський та Рібкінський райони. Активність виборців тут склала 52%.
Ми перебуваємо на виборчій дільниці, що у приміщенні Інституту післядипломної освіти у Чернігові за адресою провулок Коцюбинського, 4Б. На годиннику 19:45, як бачимо, сюди досі приходять голосувати виборці. О 8:00, коли дільницю зачинять, тут перейдуть до підрахунку голосів. За 5 хвилин до закриття однією з останніх голосує чернігівка Любов Фіалковська. Каже, голосує завжди. Сьогодні за незалежність. Яку ми постійно чомусь виборюємо. Ми були за містом, але це важливий громадянський обов'язок, тому летіли, не порушували правила, але встигла. Коли останній виборець проголосував, дільницю зачиняють. Далі члени комісії перевіряють списки, рахують підписи та звіряють з контрольними талонами. Потім гасять невикористані бюлетені. Їх на цій дільниці залишилось 1896. 944 загальнодержавного та 952 мажоритарного округу. Запам'ятайте, ми все рахуємо окремо по загальнодержавному і окремо по одномандатному. Велика активність виборців, вона була більше на президентських виборах, самі розумієте, літо. У нас по спискам 2080 виборців, із них по загальнодержавному, загальнодержавному округу проголосувало 1152 виборця, тобто 55,3%, і по одномандатному мажоритарному 1142. Що дорівнює 54,9%. Така різниця виникла через те, що на дільниці голосувало 10 людей, які змінили місце голосування. А тому отримали не два, а один бюлетень загальнодержавного округу. О 9:30 вечора члени комісії відкривають першу з 8 скриньок для голосування. В першу чергу достаємо контрольний талон. Спочатку рахують голоси за загальнодержавним округом. «Слуга народу». Народу. За життя. Через 3 години, о пів на першу ночі, коли голоси пораховані, заповнюють протоколи та ставлять підписи. Бюлетені запаковують та складають до коробок. Близько першої ночі тут починають рахувати голоси за мажоритарним округом. Тим часом у 206-й окружній виборчій комісії черга. Світлана Довбиш отримує талон. Вона у черзі 104-та. Це вам скільки чекати, каже? Щось каже? До утра. До якого утра? До обіду? Та ні, в 9 утра здадимось. Раніше ні, ми в 2 часа всі ночі всі здавались. Уже полтретього ми спали вдома. Це от перше, друге, це третє ось вибере. Підряду це таке твориться. Опрацьовувати протоколи з виборчих дільниць окружна комісія почала після опівночі, каже заступник голови Максим Кириченко. До 1:30 перевірили результати голосування з 4 дільниць. Наразі нашою окружною виборчою комісією перевіряється 5-та по черзі виборча комісія, дільнична виборча комісія. І попередні 4 виборчі комісії були перевірені з результатом позитивним, тобто жодна комісія з цих 4, що ми перевірили, не поїхала на уточнення. Загалом у 206-му окрузі 174 виборчі дільниці. Я думаю, що ми будемо працювати швидше. І наші оператори будуть працювати, системні адміністратори. Але я думаю, що це буде в такі короткі терміни. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, новини на ЮА Чернігів. У 207-й окружній виборчій комісії до 10-ї ранку опрацювали протоколи з 58 дільниць. До 1-ї години ночі встигли прийняти їх з 3 виборчих дільниць. Усього в окрузі 251 виборча дільниця. 207-й виборчий округ за територією найбільший в Україні. Він охоплює 7 районів півночі Чернігівської області. Як вночі у Корюківці здавали протоколи голосування, бачили наші журналісти. Членів перших 2 дільничних комісій до окружної комісії пропускають о пів на 12-ту ночі. Виходять з будівлі вони за годину. Стільки часу їм знадобилось, щоб здати протоколи голосувань. Результати голосування приймають у цій кімнаті на першому поверсі. Крім членів окружної виборчої комісії, тут сидять спостерігачі та представники засобів масової інформації. Усього півсотні людей. Кімната заповнена стільцями. Аби хтось зміг пройти, стільці потрібно відставляти. Протоколи по багатомандатному виборчому округу є цілісні. До 1-ї години ночі ОВК прийняла протоколи з 3 виборчих дільниць 207-го округу.
На вулиці своєї черги чекають члени семи десятків виборчих дільниць, які до цього часу встигли приїхати до Корюківки. Голова комісії виборчої дільниці Зісновського району Світлана Шевченко каже, сподівається здати протоколи голосування до 2 години ночі, показує свій номер у черзі. У нас 12-й номерочок. Дивіться, воно. Ось 12-й в нас номерочок. Полчаса час. Може, раніше буде, не знаємо. Ми ще 12-й, а тільки пішов 5-й. Усього таких номерків, які визначають порядок, у черзі 251. Стільки виборчих дільниць в окрузі. У чергу записують під стінами окружної виборчої комісії. Ми їх записуємо. І видаємо номерок. Потім ще далі. Підходять і хочуть, ми їх визиваємо. Є номер телефону, дзвонимо. 33-й номер. Ну, по сравнению с первым туром президентских выборов, так это даже отлично. А чем? Набагато лучше. Ну, в первом туре президентских выборов чуть не поподавили и попорвали и курточки все на свете. Ну, а сейчас спокойно ждут своей очереди. Так что это даже хорошо. Ты приехал, очередь занял. Тихо, спокойно. Не дожидайся, пожалуйста, тебя вызовут. У представниці дільничної виборчої комісії з села Бреч Олени Годимової 60-й номер у черзі. П'ятий чоловік іде, а нас тут, не знаю, може 60-й чи 70-й люди стоять. Ну от представте, скільки це буде стоять. Нема не посидіти людям ніде, нічого. МВК взагалі не інтересувалося людьми, я вважаю, цей раз. На президентській було більше організованості. На перших не було. На перших не було, ну на других було ж. На перших не було, училися на своїх ошибках. А на других вже було. І посидіти було де, да? І віддохнути можна було людям. А зараз? Це до скільки тут будемо стояти? Я вважаю, що це неправильно. Організації ніякої. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини. Більше інформації про події Чернігова та області дивіться у випуску о 17:00. Гарного вам дня!